Німецькі інвестори мають намір побудувати в Мукачеві в мікрорайоні Борок-Телеп сміттєпереробний завод, який працюватиме за новітніми технологіями. Буде безпечний для здоров'я людей та навколишнього середовища. Принаймні, так позиціонують його представники влади та інвестори. Даний метод технології переробки твердих битових відходів відрізняється від стандартного зжигання тим, що производится переработка твердых бытовых отходов без доступа кислорода. То есть вот она ограничивается при этом с нулевым воздействием на окружающую среду фактором. Переваги від будівництва, на думку мукачівців, які завітали на громадські слухання, є сумнівними. Все буде в Новоград-Рубежі від перший рік. Хто буде цим займатися контролем? Скажемо про АБИ, дуже гарно воно виглядає на перший рік. На даний момент ні разу ніхто баки не миє, де АБИ машина проїжджає, дихати немає чи. Чому це ніхто не контролює, розумієте? АБИ машина їде, все сиплеться, все тече, знає, все воняє. Перший рік було все ідеально. Оце питання стоїть до інвестора, хто це буде контролювати, чи не буде от такого ж самого, от такої картини. Дуже багато зайвого тексту, який просто не може зосередити увагу людей, на самому головному, а саме конкретно в двох-трьох пунктах. Користь містянам прогарантована яким чином від даного об'єкту. Для містян чітко. Тільки що від цієї голова ці всі питання розвучить. Ми ситі обіцянками. Люди погоджуються, що такі заводи необхідні, проте хочуть, аби будували їх не в межах міста. Голова Мукачівської ОТГ переконує, Борок-Телеп – промислова зона. Люди дуже проти цього. Скільки ми ходили, збирали от підписи ці на рахунок думки людей про завод, може, людей оцілили 5 з усього району, сказали, що вони за. Бо їм все одно. То вони не проти заводу, вони проти локації заводу. Тобто, щоб завод перенесли, чого не можна його зробити на тому ж полігоні, де є оцей от уже мусорна свалка. Я на себе беру не то, що 100%, а більше ніж 100% відповідальність за втілення цього проєкту. Чому? Тому що, перше, я хочу потенційний розвиток економічної Мукачева, друге, я хочу вирішення екологічних проблем на території нашого міста. Проте, чи дійсно так станеться, як це анонсують міські обранці, покаже час.